Доброго дня всім, мене звати Павло. Я приїхав до Бельгії по роботі до початку війни. у зв'язку з подіями в Україні. Мені як і багатьом з вас довелося адаптуватися до нової реальності, опановувати мову і шукати роботу або інші шляхи адаптації в житті. Ще коли я тільки починав свій шлях у вивченні нідерландської мови, я помітив, що є багато ресурсів. От шкільних, університетських як вже раніше згадувалось, субсидованих державою. Але важливо знати, де їх знайти та як ними скористатися. Тому е, моєю ініціативою було те, щоб треба створити канал, який би міг поділитися цією інформацією з більш широкою аудиторією, щоб в одному місці можна знайти було всі ресурси, доступні на сьогоднішньому ринку, е, тому я був створив канал, де ділюся інформацією про безкоштовні ресурси, інтеграцію та нові можливості для біженців. E, сьогодні, сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом і розповісти про найкращі інструменти для тих, хто шукає можливості навчання та працевлаштування. Тому давайте перейдемо е, до наступного слайду. Як вже згадував, е, так, трошки запізно. Моя візитівка. Е, пройдемо далі. Е, трошки про групу. Е, Наша група орієнтується на е, чотирьох е, слонах, скажімо так, да, це е, в за чергу надання ресурсів, а е, тобто підтримка спільноти, яка є учасником цієї, е, цієї і в принципі партнерство тобто, та колаборація з іншими організаціями, які можуть дати можливість для українців безкоштовного навчання, тобто ми шукаємо ресурси організації. Та іншу підтримку, яка може бути корисною для наших учасників. В принципі, будь-які доступні ресурси використовувати можна починаючи з відвідування курсів, мобільних додатків, практикування з носіями мови. Багато хто із вас, коли приїхав в Бельгію, був учасником програми, коли сім'ї приймали людей. Тому це теж дуже роль грає для тих, хто не мав такої можливості. Але я почав з багато. Базове наповнення словникового запасу тому самою основною, в принципі, рекомендацією буде в моєму подальшому. ми перейдемо до наступних слайдів. Це, це в принципі вивчення слів, тому що це основа в принципі, для, для, для кожної мови, однак я не зміг знайти додаток, який би міг би найкраще описати ситуацію, тому давайте перейдемо до наступного слайду. Я покажу вам, які можливості є. Зараз секундочку, технічно намагаюся переключитися. Не бачу. Окей. Отже, давайте перейдемо до того, що, в принципі, обіцяє наш канал. В першу чергу, це відкриття можливостей. Можливості, це, ми про них далі поговоримо на наступних слайдах. Це безкоштовні ресурси. Тобто наш канал орієнтований виключно на безкоштовні ресурси, де за використання цих ресурсів не беруть абсолютно ніякої оплати. За виключенням є ресурси, які можуть інтегрувати в свої сервіси рекламу там, від Google чи від інших сервісних рекламних компаній. Але це вже більш орієнтовано там декілька буквально ресурсів, з якими ми стикалися, що є реклама. А, і наступне, що ми обіцяємо, при, при тому, як бути учасником нашої е, програми, це мовний прогрес. Тобто, реально при використанні всіх доступних додатків, які є опубліковані на нашому ресурсі, ви зможете е, відчутно почути весь е, потенціал цих ресурсів і випробувати на собі їх. Е, отже, давайте підемо далі. Е, Дуже важко на самому початку, на самому етапі, е, зрозуміти, що тобі потрібно. Тобто, ми бачимо десяток ресурсів, в нашому випадку ми підемо далі більше, е, покажемо, яку ми максимальну кількість зібрали на сьогоднішній момент. І як ми бачимо на ілюстрації, дуже тяжко зорієнтуватися і зрозуміти, що саме потрібно тобі в цей момент, тобто, який момент для тебе важливіше зараз, чи граматика, чи конструкція в спів, чи просто зубрити слова. Тобто, ми бачимо конкретну проблему, і ми з цією проблемою боремося шляхом опублікування ресурсів, описуючи кожен ресурс. В нашому каналі для чого він може бути корисним у вашому випадку. Про це ми далі трошки поговоримо. Давайте я знову приєднаюся до Марини і зроблю акцент, чому важливо вчити нідерландську мову, тому що кожен з вас знає, що доступ до високоплаченої роботи стоїть виключно через високий рівень знання нідерландської мови. Чим більший рівень нідерландської мови буде, будете ви володіти, тим більша ймовірність того, що у вас буде краща робота з кращим окладом, і відповідно з легкістю ви можете подолати ті чи інші бар'єри, з якими зустрічаються аналогічні конкуренти на вашу посаду. Друге, не менш важливе, але це доступ до освіти тобто всі учасники, які хочуть бути в подальшому студентами або отримувати якусь будь-яку освіту кваліфіковану. Це відкривають можливості доступу до освіти. Я не буду багато говорити про кожен із етап. Я зараз коротко про пробіжуся. Тобто, ми бачимо наступний етап: це адаптація та інтеграція, побудова зв'язків. Знання нідерландської мови може вам зробити широкі можливості знайти свої нові контакти, які допоможуть вам з орієнтацією. Тому, якщо ви будете знати нідерландську мову, ви можете без проблем знайти спільну мову з своїми сусідами або з тими організаціями, які навколо вас щоб з себе зінтегрувати в суспільство. Самореалізація і особистосний розвиток це також є дуже важливою мотивацією для кожної із учасників. тому що е коли ти володієш декількома мовами, є такі прислів, е скільки ти знаєш мов, стільки раз ти являєшся людиною, і тому тут дуже важливо, що це допоможе вам особисто з розвитку відчувати себе впевненішим, відчувати себе різноманітним і так далі. Тобто ми плавно переходимо до культурного збагачення, тобто ви маєте більше можливостей е, почувати себе вільно в світі, не лише е, в, в певних межах якоїсь країни, як в нашому випадку, наприклад, Бельгія чи Нідерланди, де розмовляють не найчастіше нідерландською мовою. Е, є також е, і Карибські острови, в яких е, також е, використовується нідерландська мова, і інші країни, більш-менш популярні, але це вам допоможе також е, бути. Е, Тобто, це вашим мотивом може бути для того, щоб вивчати нідерландську мову, отже, давайте перейдемо до вирішення проблем, з якими зустрічаються наші учасники нашого каналу, і ми заакцентували декілька моментів, на яких нам потрібно орієнтуватися для того, щоб допомогти нашим учасникам. Сьогодні ми працюємо конкретно над публікацією каналів. Або ресурсів, які допомагають вам з вимовою. Тобто це аудіоресурси, караоке, караоки, аутспрак, вимова і так далі, граматика, тобто ресурси, які пояснюють вправи. Ми далі більш детально розберемо декілька ресурсів. Ми розбираємо там е, поняття, які я вам покажу сьогодні далі ресурси, які допоможуть вам отримати будь-які пояснення е, до якого будь-якого слова, який вам не зміг перекласти Google-перекладач чи якісь із перекладачів, які ви використовуєте. Е, ми також допомагаємо завдяки публікації різних е, додатків або е, бороти барикаду нідерландської мови, тому що дуже багато є діалектів лише в одній Бельгії, там нарахування е, декілька десятків діалектів і акцентів. Е, тому е, у нас є ресурси, конкретно орієнтовані на те, щоб е, побудувати е, можливість е, учасникам е, отримати доступ е, до знання, тобто всіх сленгів або регу... регу... регіональні регі... регі... роз'яснення. Ми також дуже відкриті для того, щоб учасники нашого каналу ділилися своїм доступом, спілкуванням, задавали свої питання. Тому ви завжди можете писати в на нашому каналі до будь-якого допису, коментарі, питання або будь-які пропозиції, які у вас є на вашу думку, найкращими з якими ми могли поділитися з аудиторією і так далі. Як я вже згадував раніше, наші ресурси це дуже широкий асортимент ресурсів, починаючи від урядових сервісів, закінчуючи волонтерськими організаціями, які побудували ті чи інші ресурси, і також некомерційними організаціями, які займаються підтримкою біженців з інших країн в адаптації. Тобто наші всі ресурси виключно безкоштовними являються. Ми плавно перейшли до слайду, де відображується Цифра це на сьогоднішній момент. Та цифра, яка відображає кількість ресурсів, які ми сьогодні змогли зібрати для вас в одному місці, щоб ви могли не шукати більше в інтернеті, де безкоштовно можна вивчити нідерландську мову. На сьогоднішній момент в нас вже опубліковано я, вже як по-бельгійськи, хочу сказати фірренсевентіч задума наперед читати. Проте, на сьогодні вже 74 ресурси. Тобто, ви представте собі цифру, е якщо розділити їх в річному вираженні, тобто, е скільки ресурсів ви можете використати протягом одного дня, займаючись 10-15 хвилин е протягом місяця. Тобто, е Наші ресурси, наші ресурси орієнтовані не виключно до якоїсь певної категорії. Вони містяться дуже широкі. Наскільки широкі, що е, навіть людям, які, наприклад, не знають математики, до прикладу, можна шляхом вивчення мови тренувати свої математичні здібності або інші, так далі. Про це далі детальше. От для українців дуже важко почати з вимови. Тому у нас є дуже багато ресурсів, які працюють над цим, е, використовуючи ресурси е, там аутспраки, тренувати, да, ви зможете е, чітко, як бельгійць, говорити, е, повторяючи звуки і на, напрацьовувати собі, е, скажімо так, скіл е, розмови. Ми повернемося до цього слайду пізніше. А давайте зараз продовжимо е, е, саме. Е, Посил, який я хочу вам сьогодні донестись, це те, щоб ви завжди були відкритими і завжди ділилися можливостями зі своїми друзями, знайомими, тими людьми, які також потребують допомоги. Тобто, якщо ви займаєтеся навчанням мови, завжди потрібно мати себе в тонусі, мотивацію отримувати, і тому важливо десь її цю підтримку отримувати. Тому ви завжди можете звертатися до нашого каналу. Якщо у вас є якісь проблеми з мотивацією або якісь інші труднощі, які у вас ми завжди вам будемо раді допомогти, а наші учасники завжди відкриті будуть до цього. Скористатися нашими ресурсами та порадами. Це в першу чергу підписуйтесь на наш канал в Телеграм. Ми там публікуємо час від часу. раніше було щоденні уроки. Зараз ми зорієнтувалися більш на конкретні деякі моменти, тому ми. Ми даємо доступ вам з каналу відкрити будь-який сервіс, канал, додаток, чи то на смартфон, чи на комп'ютер, чи на інші пристрої, ви завжди натисканням одної, одного лінку ви зможете потрапити зразу на канал, без всяких будь-яких будь барикад. Прелікуйте щодня, навіть навіть 15 хвилин щоденної практики здатні суттєво вплинути на результат. Якщо ви якщо так сказати от зі свого досвіду. Дуже тяжко себе заставити просто от відкрити смартфон чи відкрити комп'ютер і заняться. Але знаєте, у нас є такий вислів: а... апетит приходить під час їжі. Так? Тут в такому випадку так само працює абсолютно з нідерландською. Почніть, от почніть з одної хвилини, просто повторіть слова, які ви вчора вивчили, повторіть матеріали, які ви пройшли в школі, і це вам дасть можливість завжди мозку тренуватися і повторя... повторюючи. Розвивати свої мовні знавички. Питання, ставити питання це найболючіша тема ще з мого дитинства. Нас завжди присували, розказували, що ти маєш, що ти не маєш. Ти повинен бути тихіше трави нижче, чи як там там вислів, є такі. Да? І нам такий комплекс меншу вартості нав'язувався ще з, ще з постсовєтських таких культур. І ми дуже боїмося задавати питання, чогось не зрозуміли, думаємо, а ми пізніше розберемося. Ні, зупиніться в цей момент, підніміть руку, завжди зверніться до свого вчителя, там, волонтера, незалежно з ким ви займаєтеся, чи до ресурсу якогось, з яким якого ви зустріли нове слово, не розумієте, що воно значить. Задавайте собі питання, що, як, коли. І ви завжди будете таким чином мати е, можливість е, до розширення. Тому що, якщо ви не будете собі задавати питань, то ви ніколи не будете мотивовані, щоб далі навчатися. Взаємодійте з іншими учасниками. Це те, що я говорив раніше. Наша спільнота це чудовий спосіб навчання та підтримки. Тому е, ми дуже закриті зараз через війну. Ми дуже е, багато отримали із, із нас е, негативний досвід. Проте, ми, як правило, лише в школі, зустрічаючись з студентами, можемо знаходити нове коло друзів і спілкуватися. Однак, канал це є дуже хороша альтернатива знайти собі нових друзів, особливо якщо ви в Бельгії або в новій країні один і не маєте можливості відвідати школу або відвідати її онлайн. Тому ви завжди можете взаєм, взаємодіяти з нашими учасниками і знайти собі підтримку, тому що якщо ми маючи підтримку, ми завжди легко і завжди успішно навчаємося а, один з одним. Оцінюйте свій прогрес. Час від часу у нас є ресурси на каналі, які чітко е, по рівню можуть визначити, які у вас рівень нідерландської мови, незалежності від того, як оцінив вас вчитель в школі. Тобто в нас є ресурси, буквально які на які відповідаючи запитання, може оцінити свій рівень нідерландської мови. Він включає в себе перегляд розуміння тексту. Ми там далі, до речі, підійдемо до одного із таких ресурсів. Я сьогодні представлю його. Оцінюйте себе реально, щоб зрозуміти е наскільки ви хорошо володієте і наскільки ви вже прогресуєте. Щоб от щоб підтримувати свою мотивацію, ви завжди повинні оцінювати свій прогрес, тому що ви можете для себе сказати, от я вчу-вчу, а ніякого результату немає. Як кажуть, чи вчи одні двіки. Да? Насправді це не так. Ви навіть не замітите того, як ви кожен день стаєте кращими. Тому оцінка не, не потрібно кожен день йти і оцінювати, чи вивчив я слово, чи вивчив я, я якусь тему. Зробіть це з проміжком в півроку, зробіть це з проміжком в три місяці. Пройдіть онлайн тест, він займає одну годину, і ви зрозумієте, на якому рівні ви вже сьогодні володієте реально. Тому що лише сконцентруючись на одному ресурсі онлайн, ви, ви можете, не відволікаючись на інші фактори, таких в школі, наприклад, сусідів із боку дюйга, і питаються, слухай, як там правильно буде, і так далі. Да? Тобто, це для вас в першу чергу буде мотивацією продовжувати далі свій прогрес. Будьте відкритими, от не бійтеся, підходити до бельгійців, задавати питання, навіть якщо ви неправильно говорите, навіть якщо вам ви, ви чуєте фразу Кожен день do do? І інші які там намагаються тобі, щоб ти пояснив, кожен крок, який ви робите в спілкуванні, як пройти дорогу, де що не те. Ми колись практикували на першому курсі просто ходити на ринок і просто не купуючи ніяких продуктів, задовбувати продавців для того, щоб навчитися бен Фолген, де там як питаюсь, да? і ти намагаєшся, як зоограх, і да? І коли ти тренуєшся, коли ти не боїшся, коли ти кожен раз е е з тобою бабушка якась заводить діалог в автобусі, не треба казати, ой, sorry, xпригінні гін нас. Ні, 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 абсолютно забудьте про цю фразу. Скажіть просто, скажіть це повільно. Да? Тобто запропонуйте, щоб вам повільніше сказали, як новачку, той, хто вивчає мову. Про підтримуйте діалог, і лише в такому випадку ви будете відчувати себе потрібним в новому суспільстві. Тут дуже насправді от нам в школі нав'язували ту думку, що бельгійці дуже закриті. Насправді це неправда. Бельгійці дуже навіть відкриті, якщо до них запитуватися, запит... якщо до них звертатися, тобто, якщо ви будете підтримувати позитивний настрій і мати на мотивацію, ви завжди будете звертатися до учасника, якого... до якого ви звернулися, і він завжди вам буде радий допомогти. Неважливо, чи ви запитуєтесь якусь граматику, чи ви запитуєтеся якусь е -е, пораду, як кудись пройти. Отже, ми віримо у ваш успіх і готові підтримати вас на кожному кроці вашого мовного шляху. Якщо ви маєте труднощі з яким конкретно е випадком у вас, там, наприклад, з вимовою, або ви маєте якийсь страт психологічний, або ще щось, звертайтеся, пишіть в наш чат, пишіть, ми знайдемо вам будь-який ресурс, рекомендаційний, який вам допоможе побороти вашу депресію або інші проблеми, з якими ви можете стикатися. Е давайте пройдемо далі до наступного. Слайду, от я вже раніше згадував, ну ми так коротко пробіжемося. Основні базові такі е, моменти, які, які я від себе рекомендую, це заповнюйте словниковий запас, вивчаючи нові слова. Це дуже важливо. Ви почули слово, ви не знаєте його. Запишіть собі. Потім ми далі пройдемо, я е, вам покажу е, ресурси, в яких можете ви зберігати ці слова, і час від часу штучний інтелект допомагає вам е, показувати ці слова, е, аргументуючись на наукових дослідженнях, е, коли і скільки разів вам потрібно повторити те чи інше слово для того, щоб ви його вивчили і використовували в своєму вжитку. Говоріть більше про те, що я говорив, то пірушо навіть з помилками. Практика це шлях до майстерності. Я коли починав свій один і один, я приходив. Я дивився відео себе, як я говорив Нідерландську на один не і я сміюся. Я максимально безграмотно, максимально неправильною конструкцією. Але говорив, знаєте, в нас кажуть балакав, не бійтеся, говоріть. Неважливо, як ви говорите, важливо, що ви говорите. І кожен раз, коли ви будете говорити, ви зрозумієте, наскільки ви маєте можливість тренувати свою вимову, свою конструкцію, яка прийде з часом. Е, так, одну секундочку. Е, так. Дуже хороший метод це вчитися через музику. Е, дуже банально, але слухайте слухайте музику бельгійську, нідерландською мовою. Можете інших країн, які саме в місцевих діалектах співають. Радіо, музичні канали в YouTube. У нас, до речі, в нашому каналі є також ресурси, які допомагають тренувати музику. Ми про один із них сьогодні згадаємо далі. Співайте, повторюйте, йдете в кафе, слухайте, намагайтеся вслухатися в музику, яка грає в цьому кафе, в магазині, і попробуйте повторити слова. Друг, дуже такий, я далі повторюю, коли ми дійдемо до співочого такого скажімо, ресурсу. Ще один лайфхак, як дуже хорошо вивчати мову через музику. Давайте поки подаємо далі. Дивіться відео нідерландською. Насправді це дуже тяжко, але е, навіть якщо не розумієш, необхідно дивитися. Я вам розкажу з власного досвіду. Я в, в Ютубі підписався на декілька просвітницьких каналів. Особливо це від університету Фан Фландерин, Університет фан Нідерланд. Вони викладають дуже цікаві теми нідерландською повільно. І головне, головне, саме таке е, важливо, що вони говорять дуже чітко. Тобто, це вам дасть змогу почути і ловити мовні конструкції, яке слово за яким йдемо, і ви самі того не зрозумієте, як ваш мозок раптово почав розуміти бельгійця, що він говорить. Тобто, на початковому етапі ви до вас звертається людина і щось говорить, а ви відкрили очі. Боже, я вчуся, ви знаєте ці слова, я не розумію людину. Тому о, саме перегляд кіно допоможе вам о, зрозуміти. До речі, От за останній рік е, я дивився дуже декілька кіно, і я хочу вам звернути увагу на те, що я жодного разу не дивлюся українське кіно або українську мову яке не суб без субтитрів. Тобто, кожен, кожне кіно, яке я дивлюсь, я дивлюся субтитрами нідерландськими. Я скачую окремо кіно на смартфон або на комп'ютер, окремо скачую субтитри, і це дає змогу поєднати завантажений файл субтитрами і в самому плеєрі, і дивитися субтитрами. Є дуже багато ресурсів. Як кому цікаво, ви можете написати в нашому телеграм-каналі. Я вам надам більше ресурсів, де ви можете знайти субтитри або де ви можете знайти кіно для того, щоб поєднувати це. Як я вже говорив раніше, будьте допитливими, от дуже важливо, коли ти говориш і в якийсь момент себе зупиняєш, і кажеш, Боже, а що це слово означає? А де його можна ще використати? Е, і ти дивишся в перекладач саме конкретне слово, вирване з контексту, і ти не розумієш значення, тому що воно перекладає зовсім по-іншому, або не відкриває для тебе нічого, щоб, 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 щоб тобі це сказало. Тому дуже важливо за цими роз'ясненнями звертатися е, до ресурсів, які мають таку змогу надавати. Ми про це трошки далі поговоримо. Не бійтеся вчитися новому. Згодом е, ви будете сміятися з тих речей, які раніше вас лякали. Страх це природно. Тобто. Е, я пам'ятаю себе, у мене перший екзамен, один і один. Я йду Боже, щоб здати, Боже, щоб оце пройти той один і один курс. У мене такий страх був. Я так боявся, і я, я розумію, що сьогодні це смішно. Насправді це смішно, тому що я боявся йти здавати той один і один до своєї першої вчительки Еріки, яка. Яка до мене говорила нідерландською, я просто мої очі бігали, я не розумів, що сказати у відповідь. Страх це природно. Не бійтеся, якщо ви, якщо ви щось не знаєте, пробуйте. Лише спробуючи, ви зможете подолати свої барикади страху. Граматика це важливо. Ми зараз до неї дійдемо до наступного слайду. Але тут також важливо, граматика. Час від часу. Потрібно повертатися до граматики. Граматика нам допоможе. Зараз я от про штучний інтелект почну і розкажу, як він вам допоможе з цією граматикою. Я вам трошки більше розкажу: штучний інтелект насправді допомагає вивчати мову швидше завдяки персоналізованим вправам. Це, це ваш персональний репетитор, який миттєво виправ... може виправляти ваші помилки, надавати інтерактивні вправи. Він може пояснювати ті чи інші термінології. Він може з вами спілкуватися, ба більше ви можете задавати питання в голосовому вигляді, і він вам у відповідь в голосовому буде відповідати. Він адаптується до вашого рівня, надаючи різноманітні матеріали або дозволяє проєктувати мову у зручний час, прискорюючи прогрес. Це е, коли ти запитуєшся в нього, поясни мені простою мовою, чому, наприклад, бельгійці використовують це слово у конкретному контексті. Наприклад, слово мар. Ми е, дуже звикли чути його часто, але ми не зрозуміли, як його використовувати, поки не звернувся до штучного інтелекту. Ви бачите на слайді е, е, піднято питання про деякі штучні популярні інтелекти, які е, підтримуються Microsoft, е, GPT, як от е, label, да, е від Google, Гіміні, е, Cloud, від інших виробників і так далі. Їх є насправді дуже безліч велика, е, які персоналізовані під вивчення мови конкретної. Є конкретні, ну, давайте так е, оглянемо конкретно узагальнений принцип роботи штучного інтелекту. Це е, спілкування з комп'ютером, навченим до цього людьми, запрограмований під певну. Алгоритм алгоритм, який допомагає отримати інформацію, яка є на сьогоднішній день доступна в інтернеті. Тобто науковці, Google і всі інші, хто розробляв штучний інтелект, на протязі всього існування часу інтернету, зібрали масиву інформації, опрацювали дуже великий об'єм інформації бібліотечних матеріалів з університетів, і на основі цієї інформації, яку вони опрацювали, і великий комп'ютер, модель моделює вам. Ті чи інші відповіді, ту чи іншу інформацію з помилкою, в практично в один відсоток, дуже рідко він помиляється, але лише якщо ви перезапитуючи або уточнюючи, ви можете вийти до істини, представте, що це ваш друг, от з яким ви е познайомилися, і ви будете жити все життя. Лише один раз скористувавшись, ви більше ніколи в житті не будете звертатися до Google-перекладача, тому що ви самі можете задавати питання. Ви можете задавати настрій йому, як йому відповідати. Ви, можете, ви знаєте, це як сказати собаці гавкай, і вона буде гавкай, і ти даєш їй смаколик. Да? Але в цьому випадку ти просто кажеш штучному інтелекту, от говори мені отак, в такій то вимові, в такому то контексті, роз'яснюючи ту чи іншу мені тему. Лише ті люди, які не користувалися штучним інтелектом, дуже багато втрачають, тому що завдяки штучному інтелекту можна аж пришвидшити своє навчання. І, в принципі, розуміння тих інших речей. Ви знаєте, можна піти в бібліотеку, перегорнути тону книг і тоді знайти свої запитання, відповіді на свої запитання. Однак давайте дивитися правді в очі. Сьогодні відсоток людей, які відвідують бібліотеку для того, щоб знайти те чи інше слово і його значення, дуже мінімальне. Це прам, я не знаю, яким треба бути вже задротом, вибачте, за Дротом, вибачте, за такий вираз, щоб шукати це значні, а штучний інтелект допомагає вам миттєво. От ви задаєте питання і одразу отримуєте відповідь. Якщо вам цікаво, як це працює, пишіть, будь ласка, в чат. Пишіть, будь ласка. В Телеграм, і ми вам обов'язково допоможемо. Ви говоріть з ним як з людиною. І ви будете здивовані, наскільки сьогодні комп'ютерні технології дозволяють вам побачити фідбек. На нашій картинці ви бачите мозок людини, який відображується у одній частині як справжнє його наше уявлення і комп'ютерна його частина. Він дійсно, коли ви задаєте йому якийсь певний матеріал, він вам готовий його розібрати, пояснити. Як вчитель, от реально, як вчитель, як науковець, який знає абсолютно все. Є дуже багато вчителів, які ви можете почути в школі. Ну я не готова тобі зараз відповісти. Ознайомся з цим вдома, і це ми дуже часто чуємо, коли ми задаємо якісь уточнюючі питання, і коли вчитель не має можливості швидко на них відповісти, або, в принципі, цю інформацію не володіє. А штучний інтелект, це який, е, ніколи вас не підведе і зможе вам допомогти у навчанні. Тому я вас закликаю використовувати штучний інтелект для навчання, тому що це не тільки пришвидшує, а це й покращить якість вашого навчання. Перейдемо до наступної категорії людей, які дійсно є дуже великою основою і підтримкою для нас, людей, які вивчають нідерландську мову. Я сам особисто звертався до волонтерів, хоча сам займаюся волонтерською діяльністю. от, як цей канал це є результат цього. Мої волтанської діяльності, але я добре розумію і знаюся в тому, як наскільки потрібна жива розмова. Штучний інтелект він він прекрасний, він чудовий, але лише в живій розмові ви будете е, розуміти ті тонкі питання діалекту, які штучний інтелект навіть е, не зможе пояснити, тому що він ґрунтується інтелект, на офіційну нідерландську мову. Так, да, він знає сленги, він розуміє сленги, але якщо ви хочете отримати щось більш базове, таке місцеве, вам на цьому допоможуть волонтери. Отже, скористайтеся допомогою волонтерів і організацій, які пропонують безкоштовні мовні онлайн або офлайн зустрічі. У нас на каналі опубліковані ресурси, в яких ви можете через сайт знайти найближчу до вас волонтерську організацію або конкретну е, організацію, яка займається діяльністю в вивченні нідерландської мови на, на волонтерських засадах. Тобто, це безкоштовно. Е, я зараз на сьогодні е, перестав ходити у, на зустрічі з волонтерами, тому що так сталося обставини у зв'язку з роботою, але я відвідую, наприклад, онлайн. Тобто є навіть ресурси, які допомагають з волонтером спілкуватися в зручний для вас час, коли ви домовляєтеся з волонтером. І онлайн зустрічатися у WhatsApp, там, наприклад, або в інші зручні меседжер для того, щоб поспілкуватися одну годинку, наприклад, ввечері після роботи для це буде дуже особливо важливо для тих людей, які не відвідують школи, тому що е так можуть сказати обставини, що не всі можуть відвідувати школу. Тому е волонтери, це якраз ваша та стихія, яка вас е е наближить до знання нідерландської мови. Якщо комусь цікаво, якщо хтось не знайшов, як знайти волонтерів на нашому каналі, ви напишіть під любим дописом, і ми вам обов'язково дамо відповідь найближчим часом, для того, щоб дати вам зрозуміти, де і як знайти волонтерів у вашому окрузі. Дуже цікава тема це навчання мови через хобі або здобуття нових навичок. Я сам практикую таку, і я зараз поділюсь власним досвідом. От в мене, наприклад, в даному випадку є книга. Яку я взяв в нашій місцевій бібліотеці, Це книга Теорія рибовець. навчання нідерландською мовою, екзамену для точніше право дорожнього руху для того, щоб опанувати правила для екзамену, водіння або, наприклад, для того, щоб розуміти, в принципі, ти вивчаєш мову. От я я думаю, та, мені не цікаво, в принципі, наприклад, да, вишивати, або мені не цікаво, наприклад, там писати. То е, я орієнтую е, свої ресурси на своє Да? Тобто я посилаюся. Я люблю фотографувати, будь ласка, без питань. Є дуже, е, до речі, багато додатків, які допомагають е, на, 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 основі вашим фобі, е, на, на основі вашого хобі побудувати можливості для навчання нідерландської мови. Ми про це поговоримо далі. Що, до речі, штучний інтелект в цьому дуже е, велика запорука. Тому що штучний інтелект допомагає вам, завдяки вашому хобі, знайти ті діяльності, які допомагають вам психологічно зблизитися з нідерландською мовою, любите співати, окей, співайте караоке. перепишіть пісню з інтернету слова, повторюйте, співа співаючи далі з цим, як його ну, в будь-якому випадку, хобі і нідерландська це те, що вас реально зближує. школа, волонтери, штучний інтелект. Так, да, це круто, але коли ви займаєтеся тим, що дійсно вам цікаво. Якщо ви опановуєте е, цією мовою нову якусь собі навичку, в мене навіть було, коли я пам'ятаю в школі, е, коли ми тільки лише почали вчити нідерландську мову, е, коли ми почали вчити якісь певні слова, і це стосується саме е, хобі, я сижу і думаю, боже, а як ж воно буде українською? Я знаю нідерландську, а я не знаю, як буде українською. І я, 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 я насправді пишаюся, що я можу е, це сказати нідерландською, але я реально не знав, як сказати то чи іншу якийсь вираз. А в даному випадку українською. І це приклад того, як, е, е, як займання через хобі допомагає вивчати нідерландську мову. Е, це дуже ефективно, я знаю по собі, тому що е, коли ти вивчаєш, от як я вивчаю зараз право дорожнього руху для того, щоб здати екзамен нідерландською мовою, я вивчаю дуже багато слів, які не обов'язково стосуються цієї теми. Вони стосуються, в принципі, узагальнення життя, да? наприклад, ці, що з безпекою стосуються. Ви напевно раз чи не, не, не раз стикаєтеся з тим, що ви водите автомобіль або користуєтеся громадським транспортом. Ці дуже слова дуже часто використовуються в цій сфері, і тому вам дуже легко буде в майбутньому і в роботі їх пристосувати, і в принципі особистому житті. Перейдемо до мови на роботі. Ми вже згадували, Марина вже згадувала, що є ресурси, які є субсидовані державою, які допомагають вам швидше засвоєння. Тих чи інших термінологій, завдяки роботи, роботи на роботі вирішення дранаської мови, Так, в принципі це допомагає вам швидше засвоєння та кар'єрному росту через навчання. Що я маю на увазі? В нашому каналі є ресурси опубліковані, які були створені за підтримки держави. Які Там насправді не дуже великий, як казала Марина, перелік професій, які згадуються. Але це компенсується, наприклад, штучним інтелектом. Якщо у вашої професії немає в цих додатках, ви можете завжди тренуватися з штучним інтелектом, який вам допоможе створити і програму навчання, і допоможе вам підтримувати структуру і тримати себе в тонусі. Мова на роботі, вона насправді дуже важлива. Я сам працював, і коли ти вчишся в школі, коли ти навчаєшся точніше, в школі, коли ти навчаєшся, наприклад, через додатки, це дуже хорошо, це дуже добре. Але коли ти реально. Приходиш в, е, е, в середу, як там е, в простір на роботі, ти реально зустрічаєш е, мовні обороти, і дуже буде ви будете дуже здивовані, насправді наскільки бельгійці говорять набагато простіше, чим нас навчають в школі. Нас навчають конкретні конструкції, конкретних там моментів, які ми повинні використовувати в житті. Насправді, в тому числі на роботі, це не так, от лише попрацю, попрацюючи. Школа це база. От реально, це, це те, що вам допоможе стартувати, це те, що вам побудує каркас, але все інше це те, що вас буде оточувати навколишньо. Це мова на роботі, хобі, через яке ви навчаєтеся нідерландську мову, штучний інтелект і так далі. Да? Там волонтери і все інше. Я коли працював, я працюю наприклад на заводі, і я чітко відстрілюю, знаю, що які мені слова принесла робота. І я коли ділюсь своєю подругою, кажу, о, дивись, я це слово засвоїв на уроці, а це за слово на освоїв на роботі, і, і на це слово ніколи не зустрінеться, наприклад, на уроці, тому що це не специфіка слів, роб... наприклад, навчання. Але в житті, коли ти вже спілкуєшся, і подружка, як це буде сказати Нідерландську, і ти такий, я знаю це слово, тому що я його на роботі працюючи освоїв і знаю. Тобто, по суті, ми говоримо про сприктал, да? тобто про мову, яку використовується в побуті. Отже, давайте перейдемо. Тепер у нас є огляд певних, певних ресурсів, які би я хотів би, на якому я хотів би зробити певний акцент. Uh, і я розпочнув uh, з лінгою, який був створений теж за підтримки уряду в Брюсселі. Він, як правило, орієнтований на місцевих мешканців, але є такий лайфхак. Якщо ви вкажете, наприклад, при реєстрації uh, на цьому ресурсі, як це ідентифікаційний, не індифікаційний код, а посткод uh, саме подивитися в інтернеті, який в Брюсселі посткод, і ви тоді можете отримати доступ до реєстрації цього ресурсу. В чому особливість цього ресурсу і чому особисто рекомендую його я, тому що я сам навчався на цьому ресурсі, і в ньому є дуже можливість там там запрограмовано таким програмам чином, що ви завжди бачите результат свого навчання, прогресу. І саме, мабуть, не саме маленька, а саме важливе це підтримка рідної мови, тобто мови, якою ти. Можеш отримати е, навчання і можеш отримати пояснення. Тобто, тобто, Якщо ти не розумієш якесь запитання, там завжди дублюється українською мовою, і ти завжди можеш, е, коли навчаєшся на якомусь певному рівні отримати ту чи іншу допомогу своєю рідною мовою. Е, до речі, чому є ще другий аргумент, чому я рекомендую цей ресурс? Тому що е, от ми бачимо, е, що це доступно на багатьох рівнях, починаючи від А1, закінчуючи С 1 Тобто це резюрі розмаїття всіх можливих аспектів вивчення мови. Тобто, це граматика, лексення, сприймання на слух. Да, волонтерство, волонтери, якими ви працюєте, вони в принципі на слух дають краще вам зрозуміти, як це в житті використовується. Але комп'ютер також непогано може проговорювати, і вам дається зрозуміти, де наголос краще поставити, або як краще це слово вимовити. Розуміння прочитаного це також у нас є деякі ресурси, які... Про які ми далі поговоримо, які вам допоможуть, з цим. цей сайт дуже цікавий, тому що він оновлюється. Він, в ньому з'являються кожен раз практичні вправи для розвитку усіх мовних навичок, слуху, розмови, які я вже говорив, да? і, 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 читання, і так далі. Він враховує ваш персоналізований план навчання відповідно до цілей і потреб у майбутньому. Якщо ви орієнтовані на роботу, там є конкретні е, вправи, конкретні там матеріали, які е, допомогу допомагають вам або допоможуть вам саме у досягненні своєї цілі. Якщо ви хочете йти в університет навчатися, або хочете отримати інші, наприклад, для е, співбесіди. Просто в, в, на вулиці, це дуже важливо, тому що небагато ресурсів, є, які побудовані настільки багато, як оцей сайт, про який йде мова, він дає вам можливість. Оцінюйте в процесі е, прогрес, скільки ви, коли ви бачите перед собою на екрані, скільки ви пройшли уроків, який момент ви вже пройшли, скільки ви чого знаєте, ви, вам легше орієнтуватися в просторі, скільки, як ви рухаєтеся, скільки вам ще часу потрібно для того, щоб пройти той чи інший рівень, щоб здобути певні чи інші знання. Це дуже допомагає вас завжди бути в тонусі. Тому моя особиста рекомендація це використовувати один із цих ресурсів. А, у нас є, як ми вже згадували раніше, безліч ресурсів, але такі основні, які би сьогодні хотів, хотів би згадати, тому що, щоб не розтягувати вебінар на декілька годин, тому що ми насправді не зможемо всіх перерахувати, хоча вони всі цінні. Ви шукайте для себе. Я рекомендую зовсім по-іншому, ви просто зайдіть на канал, відкрийте перший попавшийся ресурс і просто огляньте, що на ньому на цьому ресурсі є. Що ви для себе можете від нього взяти? Сподобався, зберегли, занотували собі, і коли е, займаєтеся навчанням нідерландської мови, повернулися до цього ресурсу і використовувати ті чи інші ресурси, які вам потрібні е, за потреби. Це мій один із улюб... найулюбленіших ресурсів, тому що я дуже люблю співати. Е, як я вже згадувався, е, згадував раніше, я колись вивчав гітару, і для мене було дуже важливо, е, щоб музика була не лише. Граматика або якась офіційна мова, а також щоб це була жива мова, тобто це через музику. І оцей ресурс, це той інноваційний ресурс для вивчення мови через музичні відео та тексти пісень через YouTube, через інші сервіси, VEVO і так далі. Які основні можливості надає цей ресурс. Як я вже сказав, це вивчення через музику, тобто практикування слухання, заповнювання. Пропуски у текстах популярних пісень, тобто, ви прослухали фрагмент певної строчки якоїсь пісні, і ага, тут треба заповнити такий-то звук або таке то слово. Ви вже вибираєте відповідно до свого рівня або відповідно відповідно до свого навику, як ви сприймаєте на слух. Там можна налаштувати різноманітні темпи, режими і так далі. Караоке це найулюбленіше, тому що я люблю дуже співати, хоч у мене немає слуху, і я це розумію. Мені всі мої друзі говорять. Що мені в дитинстві слон наступив на вухо. але я все одно вдома включаю собі е караоке і співаю собі задоволенням з цим ресурсом. Е тобто е ви находите, знаєте, ви... на... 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 найголовніше, що може бути у вивченні через музику, це те, що ви маєте можливість вибрати свій жанр. Тобто, якщо е е граматика може бути монотонною, тяжкою. То музика, це те, що вам легко пропонує е, нідерландську умову, при в невимушеній формі. Ви обираєте свій жанр, любите рок, будь ласка, рок, любите джаз, будь ласка, хай нехай це буде джаз. Е, це в будь-якому випадку, ви вибираєте свій жанр, ви ту пісню, яка вам припала до душі, і лише е, використовуючи цей оцей, такий ресурс, який є унікальний сам по собі. Ви зможете в інтерактивній формі отримати не лише. Знання нідерландської мови, а й е, повеселитися. Е, до речі, цей, е, цей не підтримує української мови ресурс, але для навчання саме нідерландської або, як нас кажуть, ще голландської мови це дуже важливо, тому що е, в принципі, сам, щоб співати нідерландською українською мовою не потрібно. Хоча для себе я е, зробив такий лайфхак: я взяв штучний інтелект от про те, що ми говорили, говорили раніше. Взяв е, текст пісні нідерландською мовою, який я знайшов в інтернеті, переклав його е, через перекладач. Бачу, перекладач переклав. Да, добре, але не зовсім коректно або не, неправильні обороти. Я пішов в штучний інтелект, переклав пісню штучним інтелектом і просто слухав пісню, співав її і слідкував е, український текст, і тим самим на слух сприймаючи нідерландського на очі, сприймаючи український текст, і по тому. Е, мені дуже подобається, тому що в житті дуже завжди е, вистрілює момент, який ти кажеш: Вау, це ж пісня, е, це, це вираз, який я зараз використав, був з пісні вивчений. Хець п'ять мій іквілмір. Я ще здобувся пісню, mere, mere да? Тобто, я, я з цієї пісні випивши певні строки, я потім в житті їх використовував, тому дуже важливо. Чути, чути, як це е, як це через музику може аж до мурашок, нідерландська мова у вас е, зблизитись один з одним. Ну і зрозуміло, це безкоштовно. Всі ресурси безкоштовні на цьому сервісі. Єдине виключення є такий лайфхак. Я рекомендую вам використовувати так, так само. З часом цей ресурс стає обмеженим. Він каже, що пропонує вам купити якусь підписку для того, щоб не купувати підписку, ви можете просто видалити акаунт і знову його створити. Це ніяк не обмежено, і продовжити через певний час знову користуватися тими чи іншими ресурсами. Я думаю, для цього випадку вам не потрібно бачити прогрес. Скільки ви музики прослухали, вивчаючи тут? Більш важливо наскільки ви використовували цей ресурс в своєму житті для того, щоб зблизитись мовою. До речі, напишіть, будь ласка, чи хтось вже відомий з цим ресурсом? Цікаво, просто почути вашу думку, чи хтось чув про чи хтось знає ще про якісь ресурси, які через музику допомагають вам зблизитись з нідерландською мовою. Пале, поки ми чекаємо відповіді від учасників, ну хочу сказати, що наш час на виступ майже добігає кінця, але я вже за ну він вже добіг кінця, але я запитала в чаті, чи в когось є питання, поки що ніхто не підняв руку. І разом з тим, поки люди дають вам відповідь на ваше питання, також надійшло питання, чи буде презентація автора опублікована у вільному доступі. Я не коментувала, тому що тут ви маєте сказати своє слово, буде чи ні, і де саме. Дякую за запитання. У нас, до речі, для учасників не лишилось багато ще слайдів, у нас ще лишився один слайд, який ми хотіли б запропонувати для огляду одного із ресурсів. Тому в принципі ми можемо скоро завершувати з, з презентацією. З приводу опублікування презентації це авторська робота, яка використовується для того, щоб вас зблиз... зблизити і познайомити. Якщо у вас є якісь питання або якісь а, можливості, ви можете сфотографувати для себе будь-який слайд. Ми можемо прокру... Дати змогу вам повернутися на будь-який слайд, який вам потрібно, для того, щоб ви могли зробити фотографію. Він не буде опублікований в публічному доступі, тому що всі ресурси, які згадуються в цьому слайді, вони є вже опубліковані в нашому каналі, і ви завжди можете знайти їх у нас на нашому каналі. Ми далі пройдемо до. До, до ресурсу, де ви можете підключитися до каналу, сама презентація вона не буде опублікована, тому що це вона не має ніякого нічого інформативного в контексті навчання, тому що це більш як презентація можливості нашого каналу. Але щоб учасники не засмучувалися, е, я попрошу просто залишатися з нами ще декілька е, хвилин. Е, ну до третьої години насправді тому, що е, я також е, ще вам розкажу про е, Нідерландська на 1, 2, 3, е, і можливо, це і стане відповіддю також на е, ваше запитання і потребу в тому, щоб мати перелік ресурсів. Але Павле, будь ласка, слово вам, щоб ви вже закінчили е, свою презентацію і сказали декілька надихаючих Дякую. слів. Дякую, дякую за таку можливість. Я повертаюся до нашого слайду. Я перепрошую, призупинилась трансляція. Я зараз поділюся знову. Опс, мене чути? Супер. Отже. Е Секундочку. Чудно, але якщо можна натиснути так: режим презентації, так, тому що ми так, бачимо... Так, так, так повертаюся ага. до режиму презентації. Скажіть, будь ласка, включився, тому що зараз так. включається, і ми були на 17-му слайді. Я так розумію, що нам потрібно перейти на 19-й. угу. Про який ще один із ресурсів я хотів би згадати сьогодні, він мені також дуже припав до душі. Тому що в ньому дуже широкий асортимент е, тих необхідних е, вправ місце, які нам зустрічаються кожен день в житті. І, хоча цей ресурс був, е, якщо я не помиляюся, це з Нідерландів, але в принципі для вивчення нідерландської мови він як тренажер дуже корисний. Е, що на ньому, в принципі, от ми я розбив по групах, там є від одного до, до дев'яти груп на цих сайтах. І на цьому сайті, і там ми бачимо, що на кожному на кожній групі можна отримати певну технічну або якусь певну категорію знань. Всі наступні групи, де де згадується лише один або декілька категорій, це просто доповнення до тої попередньої групи. Вони місця всі в цих групах. Тобто, давайте зробимо такий певний огляд, що нам пропонує цей сайт. А він нам вперше це розуміння прочитаного, це обчислення, правопис, прислів'я, технічні читання. Словниковий запас, історія, почути себе добре, ігри розуму, дії слова, навички, навички навчання, так, синтактичний розбір речення. І також є граматика, розуміння тексту, так як я вже казав, інших мов, там англійська, французька, історія, фізика, хімія, математика. Тому, хто навчається в школі, це дуже буде цінний ресурс, або, наприклад, при університеті доповнити свої. Навчання нідерландської мови саме через цей сервіс. Отже, давайте е, поглянемо, як, як в житті реально це може вам зрозуміти. Це більш е, от, ви хочете навчитися е, хорошо говорити нідерландською, але ми чудово розуміємо, що для цього потрібно читати. І от якраз е, коли ти читаєш, цей ресурс допомагає тобі зрозуміти е, е, темп читання, швидкість читання. Е, Моменти технічні, які наголосно, на що ставиться, і так далі, і в процесі відповідно ти збагачуєш словниковий запас собі і е, інші там. Там, до речі, насправді є ще голосові, тобто можна спілкуватися один із, із комп'ютером, е, задаючи питання, точніше, не задаючи питання, а в вигляді тесту. Тобто, ти задаєш, е, задаєш якісь певну вправу на комп'ютер, і він тобі відкриває. Матеріал, ти з ним ознайомлюєшся, а потім відповідаючи на питання, ти розумієш, наскільки ти зрозумів текст. Це дуже цікаво, і коли я сам використовую цей ресурс, він наскільки буває тяжкий для мене, що я думаю, боже, все, я здаюся, я вже не можу. Я вже я йду зараз просто погуляю, або я піду зараз щось інше чимось займусь, бо я вже не можу. Я сижу, колупаюся тут над цим і не можу нічого зрозуміти. І тут дуже важливо давати собі в цьому випадку відпочити. Тому що мозок перенавантажується і далі ефективність навантаж... навчання зменшується. В такому випадку я вам рекомендую, якщо ви відкрили один із починайте з самого меншого. До речі, з самої першої групи це для найменших діток. Там згадуються більш такі прості, банальні або ті речі, які, як правило, діти вивчають в школі. І з кожною групою, повищенням кожної групи, рівень і навантаження збільшується впритул до професійної нідерландської мови, і в принципі, так при університеті, ну отже, на цьому ресурсі я завершу. Знову ж таки, ці всі канали опубліковані на нашому на нашому каналі. Приєднатися можна за цим посиланням, просканувавши QR-код. І знову ж таки, якщо у вас залишаються якісь запитання, у вас залишаються якісь невідкриті а, е е е відповіді, які ви очікували почути на цьому ресурсі, ви завжди можете їх задати або зараз, або обдумавши пізніше через телеграм-канал. Маріна. Павла, щиро щиро дякую. Направду ми вийшли за час, але мені абсолютно не шкода і не прикра, тому що я думаю, основне, що ми могли почерпнути взагалі з вашого виступу, це оцей вайб, це енергія, це така потужність в плані того, що потрібно пробувати, потрібно намагатися, потрібно не здаватися. Дякую. І ну тобто, направду, я сама отримала теж свою порцію чи дозу. Заохочення на те, щоб випробувати як мінімум ще декілька тулів. Але що я хотіла сказати нашим учасникам ще на загал, то що можливо не так яскраво було проговорено до цього, тому додати про саму нідерландську мову. Ви знаєте, що в Нідерландах як країні, і в Бельгії, фламандській частині мова одна нідерландська. Тобто немає такої окремої, слови, окремої мови, як фламандська. Проте можна сказати, що фламандська це діалект нідерландської. І часто також постає питання, наскільки варто чи можна користуватися матеріалами, які були розроблені в Нідерландах. Ну, так, от, відповідь така, що можна і варто, але. Мабуть, все ж таки краще, якщо мова йде про м, письмову частину да? вивчення граматики, конструкцій, ем, частково лексики. Але що стосується вимови, то е, е, самі, самі бельгійці ем, часто говорять, що вони не завжди розуміють е, нідерландців, коли йдуть в сусідню країну. Тому, якщо знову ж таки ваша е, задача задач, задач, це вивчити. Місцевий діалект для того, щоб розуміти людей навколо, то намагайтеся все-таки не використовувати нідерландомовні інструменти, а пробуйте спочатку користуватися власне, бельгійськими фламандськими ресурсами. Ще один момент, який я хотіла сказати, що, врешті-решт, все знання мови, наприклад, для роботодавців, зводиться до чотирьох визначень: це не спілкується, да, тобто не знає мови, знає обмежено, да, чи лімітовано, знає добре, знає дуже добре. Е, ви знаєте, ну ви бачите, що ці чотири е, рівня, да, вони є абсолютно ну, невичерпні. Да, тому що один передбачає, що ви взагалі не знаєте, інший дуже добре, тобто це академічний рівень, а всі решта людей знаходяться, хто вивчає да, десь посередині. Тобто не дуже добре і добре. Е, тому. Е, коли ви подаєте своє знання мови в резюме, вам потрібно також знайти підхід, як це зробити в найбільш вигідному для вас світлі. Е, іншими словами, наприклад, от у мене розуміння мови набагато вищому рівні, ніж моя можливість спілкуватися. І тоді я можу вказати, що от, дійсно там розуміння, або, наприклад, усна частина, як ми говорили з вами на початку, мондалік, ну, наприклад, там, 60% да, і показати це е, е, в, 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 е, в континуумі. А, наприклад, говоріння. Ну, там оцінити в 35 чи 40%, можливо, не так на скидку, як потрібно просто зробити, ну, пройти один з безкоштовних тестів, і коли програма виставить ну, теж якийсь бал, тобто вказати цей бал. Тобто це один зі способів вказувати, що, наприклад, ваше говоріння набагато випереджає ваше, ваше письмо. Або також, ну, що варто ще теж. Зазначити про подачу саме мов, якщо ви закінчили якийсь певний рівень, ну, наприклад, 2-3, і ви хочете вказати в резюме, ну, що це означає, не кожен роботодавець буде знати, що таке рівень 2-3, або що таке рівень b 1 або b 1 Тому набагато краще для інших користувачів розшифровувати наш рівень знання мови, або, наприклад, в Да, там, от, як, як наводило, приклад, там 60% з 90%, там, чу, вибачте, 100, ми завжди відштовхуємося від 100, Або, наприклад, в балах, да, тобто там 6 із 10, або, наприклад, там 13 із 20, щось такого типу, тобто, щоб було зрозуміло, на, якби із абсолюту, який відсоток ви опанували. Ну І також важливо ж таки сфера. Наприклад, ви можете вказувати, що там е, бізнес нідерландська або, наприклад, там, технічна нідерландська у вас там більш розвинена, ніж е, ну, просто що от у вас специфіка, там, наприклад, технічна нідерландська, та? або що ви взяли окремий курс е, там, з готельно-ресторанного менеджменту.